Добрий вечір. У прямому ефірі 34-го телеканалу програма «Погляд». Сьогодні наш гість – народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Ляшко Олег Валерійович – лідер радикальної партії, народний депутат України, позафракційний. Народився 3 грудня 1972 року у Чернігові. Виховувався в Прилуцькому дитдомі. У 1998 році закінчив юридичний факультет Харківського державного педагогічного університету імені Сковороди. З 1992 по 2006 рік – головний редактор газет «Комерційні вісті», «Політика» і «Свобода». У 2006-2012 роках – народний депутат України. У 2007-му створив благодійний фонд Олега Ляшка. У 2011 році очолив Всенародний рух чорнобильців. В 2011 році створив радикальну партію. З жовтня 2012 року – народний депутат України. Добрий вечір, Олег Валерійович. Дуже рада вас вітати у нашій студії. До речі, ви не вперше на Дніпропетровщині. Здається, були ви минулого разу на передвиборчих перегонах, так? Сьогодні ви відвідуєте Дніпропетровщину знову. І з чим ви завітали до нас? Головна мета візиту – це організація мітингу протесту у Кривому Розі проти масових скорочень працівників з підприємства «АрселорМітал». Адже у березні там заплановано скорочення 3000 людей. Це означає, що як мінімум 10 тисяч людей в Кривому Розі, бо 3 тисячі працівників, допомножено на членів сім'ї, залишаться без роботи, без заробітку, без куска хліба, без засобів до існування. І тому радикальна партія організовує мітинг протесту для того, щоб привернути увагу і власника цього підприємства, мільярдера індуса Лакшмі Міттала, і органи державної влади України до того, що відбувається безпреділ, бо коли людей скорочують, не даючи їм альтернативи, коли Лакшмі Міттал набиває мільярди кожен рік собі в кишені і не хоче поділитися із простими трудівниками Кривого Рогу, то на захисті інтересів цих людей буде радикальна партія і я. От для цього ми сьогодні і були на Дніпропетровщині. А скажіть, будь ласка, як саме мітинг може вплинути на долю цих робітників? Головне, це ми, проводячи мітинг, ми ставили за мету привернути увагу і громадськості, і влади. А і поки що це був наш мирний мітинг. Але якщо вони нас не почують, якщо вони будуть скорочувати людей, якщо вони їх скидатимуть на призволяще, то тоді ми будемо вживати більш радикальні заходи. Я вважаю, що треба не людей скорочувати, а треба, по-перше, адмінперсонал подивитися, наскільки ефективно використовуються ті кошти, які заробляють. Нехай оцей власник підприємства ділиться своїми прибутками, тобто збільшує фонд оплати праці для того, щоб люди мали більші заробітки. А то собі мільярди гребуть, а людям копійки не дають. І тих звільняють з роботи. І, на жаль, знаєте, що мене дивує, то це трохи така не дуже велика активність людей у Кривому Розі. Можливо, це пояснюється тим, що частина боїться влади, боїться, що залишаться без роботи. Але я хотів би навести приклад, он у Бельгії. Днями скоротили на одному з підприємств Міттала людей, то 1500 людей вийшли на вулицю, перекрили дорогу, і вимагають дотримання їхніх прав. А взагалі, на прикладі Кривого Рогу, я можу навести ще приклад, Дніпрошина підприємство до мене звернулись, де теж ліквідували це підприємство, де був багатотисячний колектив, сьогодні людям не виплачують зарплати. От на прикладі оцих колективів, трудових підприємств, ми бачимо одне, що ми живемо в олігархічній державі, де олігархи думають тільки про свої статки, і де вони експлуатують людей, де вони скорочують чисельність працівників в погоду. Гоні за, як раніше казали, довгим рублем, а сьогодні за зеленим доларом. У нас десятки мільярдерів в Україні. Так от оці мільярдери гребуть тільки собі гроші, але не хочуть ділитися з робітниками. А радикальна партія вимагає перерозподілу з доданої вартості. Те, що зароблено, має бути справедливо ділитися між усіма. Не один власник повинен гребти собі все в кишеню, а ділитися з тими, хто дав йому можливість заробити ці гроші. Скажіть, будь ласка, окрім радикальної партії, хто ще може захотів приєднатися на цей мітинг? Брали участь всі небайдужі. На жаль, мене здивувала позиція профспілок місцевих. Вони усунулися від організації. Чи зверталися ви до них? Звичайно, ми до них зверталися, але вони заховали голову в пісок. Ну, знаєте, легше всього домовлятися з адміністрацією. От вони беруть і домовляються. А я вважаю, що профспілки мають не домовлятися з адміністрацією, а мають захищати інтереси трудового люду. Якби я очолював профспілку на Арселор на Криворіжсталі, да, то я б не дав би звільнити ні одної людини. Тільки через мій труп.
Я б гендиректора виніс би на вилах звідти з кабінету. Разом із отим власником, індусом-олігархом. Але робочі люди у мене б працювали. Скажіть, по закінченню цього мітингу, які вимоги ви будете висувати, якось звертатися? Вимога головна – не дати звільняти людей. Нехай діляться своїми статками. Коли вони скорочують чисельність людей, мотивуючи тим, що, мовляв, падають обсяги виробництва, хай не брешуть. У них там нічого не падає. Звісно, коли він заробляв 20 мільярдів, а зараз заробив 15, то у нього, бачите, впало. А ви бачите, в роботяги, які получають там 3-4 тисячі гривень у місяць, і взагалі його залишити без заробітку, то як він свою сім'ю годуватиме? І тому я ініціюватиму, якщо вони не почують нас, якщо вони будуть звільняти людей, я ініціюватиму у Верховній Раді питання про націоналізацію Криворіжсталі, про повернення її до державної власності, а також у зв'язку з тим, що не виконується інвестиційний договір, значить про вжиття заходів відповідно реагування. Повернімося на кілька місяців назад. На окрузі проти вас працювали і партія регіонів, і об'єднана опозиція. Як вам вдалося перемогти? Розкажіть, будь ласка, про це. Та немає ще такого, що міг би в мене перемогти. 60% людей на окрузі проголосували за мене, бо вони бачать, що я той, хто захищає їхні інтереси. Я депутат від простого народу, не від олігархів, не від держиморд, не від влади, а від простих людей, яких у нас 80%. От я представляю їхні інтереси, а люди за мене голосують, незважаючи ні на що. Бо я кажу те, що вони думають, те, що вони не мають можливості сказати. А я кажу, і я правду кажу, і не боюся, і нікому в рота не заглядаю. І народ це ціне і підтримує, і я за це людям вдячний. До речі, Дніпропетровщина, вона дала третій результат по Україні за радикальну партію. Чернігівська область перша, Київ другий, Дніпропетровська область третя. А тому я бачу на Дніпропетровщині великий потенціал в плані підтримки радикальної партії. Розкажіть, будь ласка, чому ви не вважаєте «Батьківщину» удар і «Свободу» опозицією? І хто ж тоді опозиція? І розкажіть, яка ваша позиція щодо медичної реформи? Бачите, проблема полягає в тому, що і влада, і так звана опозиція – це два боки однієї медалі. Це висуванці олігархічних кланів, які між собою гризуться за доступ до корита, за доступ до державних ресурсів. І ми 20 років, отак уже 23-й рік незалежності, 22-й, ходимо по колу. І нічого не досягаємо. Чому? Бо країні треба радикальні зміни. Бо для того, щоб навести порядок в країні, треба радикальна ротація еліт. Ну яка опозиція з Яценюка? Коли він при всіх владах був на посадах, і при Кучмі був міністром, і при Ющенку був і міністром, і головою Верховної Ради, і при Януковичу був в уряді міністром. Тому, ну які вони опозиція? Відігнали від корита, вони кричать, що ми опозиція. Прийшли до влади, забули про все, що до цього обіцяли. Те саме партія регіонів. Це та партія, яка нічого хорошого для країни не зробила і не робить. Ні для Дніпропетровщини, ні для країни. І тому всіх треба гнати в шию. Треба радикальна ротація еліт. І тому ми пропонуємо заборонити пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. Нічого їм там старим пердунам сидіти. Хай сидять, як пеньки мохом пообростали, їх тільки вперед ногами звідти винести не можна. А молоді хлопці, дівчата без роботи тиняються. З дипломом про вищу освіту. На базарах торгують. Замість того, щоб бути при владі, наводити порядок. Тому гнати їх в шию, всіх пенсіонерів звільнити з державної служби. У нас сьогодні 300 тисяч державних чиновників, із них половина пенсіонери. Чому вони працюють? Заробив собі пенсію, йди онуків нянчити. Дай можливість молоді працювати і заробляти собі на пенсію. Ми кажемо, треба радикально скоротити чисельність Верховної Ради, максимум 200 депутатів. Там половина тунеядців і дармоїдів, які сидять, по 20 тисяч пенсії отримують, по 20 тисяч зарплати кожний місяць отримують і в стелю плюють. Хай би попробував вчитель, лікар чи ще хто-небудь не вийти на роботу. Йоб зразу звільнили. А ці місяцями не ходять до Верховної Ради, нічого не роблять і грошву отакенними лопатами загрібають. Тому гнати їх треба усіх. Треба радикальні зміни в країні, що стосується чиновницького апарату, скорочення чиновницького апарату, здешевлення кредитів, низькі податки, дерегуляція економіки, захист внутрішнього ринку, щоб імпортний хлам сюди не завозили. От що треба країні. А найголовніше, що треба країні, це соціальна справедливість, якої сьогодні немає.
немає. І щоб людина, яка народилась в країні, щоб вона знала, що вона житиме і вона комусь тут треба. А не так, як сьогодні, що вік пропрацювала людина, а потім животіє на 800 гривень пенсії. І не може ні себе ні прогодувати, ні полікуватися, ні за комуналку заплатити. А десяток олігархів красуються в журналі Forbes. Українських олігархів. Де вони, паразити, взялися, ці олігархи? Вони ж на горбу простих людей і заграбастали всі свої статки. Тому я кажу, що ми можемо навести порядок країні тільки коли ми зламаємо хребет олігархам, коли в нас уряд буде не олігархів, а уряд буде представлений від народу. Тому Радикальна партія – це партія простого народу, трудівників, селян і так далі. Он дивіться, на Арселорі скорочують людей. Хто поїхав їх захищати? Ляшко. Де всі інші? Влада, опозиція. Вони між собою чубляться там у Верховній Раді. Та хай вони чубляться, хоч позагризають себе один одного. Люди, я думаю, що тільки подякують, бо чим менше тих дармоїдів, тим краще житиметься людям. І щодо медичної реформи ви спитали. Це не медична реформа, це геноцид українського народу. Є стаття 49 Конституції, яка передбачає заборону на скорочення лікарняних закладів. Оце вже рік проводиться ця медреформа, і ми бачимо, що людей позбавляють можливості отримувати належну медичну допомогу. Закривають лікарні, закривають ФАПи, амбулаторії, пологові будинки і так далі. І все це під приводом економії бюджетних коштів. Красти менше треба. От за даними Світового банку, з України за останні 2 роки майже 60 мільярдів доларів вивели без оподаткування. Так якби менше крали, якби із цих 60 мільярдів доларів сплатили податки, то були б гроші і на медицину, і на освіту, і на культуру, і на дитячі садки, і на все інше. А в нас усе крадуть. Уряд для мільйонів людей – криза, а для десятка олігархів – кризи ніякої немає. Вони збільшують свої статки і кажуть, що в бюджеті немає коштів на те, щоб утримувати лікарні. Вибачте мене, 400 мільйонів гривень у бюджеті 2013 року на те, щоб урядову клініку Феофанія утримувати, кошти є. А на те, щоб утримувати лікарні сільські, районні, коштів немає. 150 мільйонів гривень на утримання державних дач, щоб оті дармоїди чиновники там сиділи за державний рахунок у лісі відпочивали і дихали свіжим повітрям. На це в них гроші є. А на те, щоб з екологією розібратися, я зареєстрував в Верховній Раді законопроект про мораторій на закриття лікарняних закладів. Треба припинити цей геноцид. Треба припинити закривати лікарняні заклади. І якщо десь хочуть закривати, то повинні показати альтернативу, де людина отримає допомогу. В одному кутку закривають лікарню, і людина повинна через все місто їхати до іншої лікарні. А коли молода, ну ще доїде, а людина старшого віку, яка з хати не виходить, як вона доїде, а людина з села як доїде до лікарні, коли із села автобус не ходить, дороги немає до того села. І коли дзвонить на 103, то питають, скільки тобі років? Ага, як старий, то вже не їде. А чи є в тебе гроші, щоб заправити машину? Як нема грошей, то теж не їде. І людині залишається тільки помирати. У мене питання стосовно вашого спічу. Скажіть, будь ласка, розкажіть взагалі про вашу команду і яка мета вашої команди, яких цілей ви? Моя команда Радикальної партії – це потужні, це переважно молоді хлопці, дівчата, які хочуть радикальних змін в країні. Наша мета Радикальної партії – підняти Україну з колін. Наша мета – радикальні зміни в країні, щоб ми жили в країні, якою ми будемо гордитися, з якою ми не будемо тікати. Чого будете починати? Чи є план? Оце наш план. Я вже сказав, відновлення суспільство має бути соціальної справедливості. Кожна сім'я повинна мати можливість працювати, заробляти. Відновлення національного виробництва через зниження податків, через дешевлення кредитів, через захист внутрішнього ринку, через ліквідацію корупції, скорочення чиновницького апарату, під відповідальність депутатів, чиновників, запровадження механізму відкликання, обрання суддів, розігнати всіх прокурорів, мінтів і суддів і по-новому привести молодих хлопців. Хлопців, дівчат, які закінчили, не мають де працювати. А не сидять мордаті, пузаті, по 30, по 40 років, хабарі гребуть, дачі собі, будинки, яхти, літаки, вертольоти строять, купують, будують. А мільйони простих хлопців, дівчат без роботи, без зарплати, без можливості отримати навіть мінімальну пенсію. От наша мета – це радикальні зміни в країні. А з ким ми це робимо? Це команда переважно молоді хлопці, дівчата. Ось нещодавно в Дніпропетровську лідером нашої обласної організації стала Вікторія Шилова, відомий місцевий діяч і на всю країну відома дівчина. Виграла вибори до Верховної Ради, але в неї вкрали мандата,
так само, як украли мандати ось на довиборах, коли в Дніпропетровську проводили вибори до міської ради. Опозиціонер виграв, а регіонала намалювали переможцем виборів. І тому, якщо ця банда буде фальсифікувати вибори, ми винесемо її на вилах. І наведемо порядок в країні. Я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли одну дуже просту річ. Не буде порядку в країні, поки не буде радикальних змін. Поки ми з вами не приведемо до влади нових людей. Ні влада, ні опозиція так звана. Одні й ті самі 20 років на манежі. Всі гнати в шию і ваших дітей приводити до влади, які здатні працювати, мають здоров'я, мають бажання і готові піднімати Україну з колін. Скажіть, ви були найактивнішим критиком пенсійної реформи. Які, на вашу думку, зміни потрібні? Знову ж таки, бачите, от ми перед цим згадували про медичну реформу, яку я називаю насправді геноцидом. Те саме пенсійна реформа. Згадайте, як наш земляк, ваш земляк, Тігіпко, хай йому грець у печінку, брехав на кожному ефірі, що приймемо пенсійну реформу, в людей пенсії піднімуться, значить люди матимуть достойну пенсію. Ну і що мають? О, що мають, а не пенсію. Нічого не мають. Зате мають жінки на 5 років підвищення пенсійного віку, на 10 років підвищення трудового стажу страхового, який дає право на пенсію чоловікам і жінкам. Тому я пропоную зниження до 55 років пенсійного віку для жінок, на 10 років зниження трудового стажу для чоловіків і для жінок, бо сьогодні жінці, щоб отримати мінімальну пенсію, треба 30 років трудового стажу, а чоловікам 35. Скажіть мені, де 35 років стажу знайти, щоб заробити собі мінімальну пенсію? Ніде, бо немає де працювати. Ти не знаєш завтра, переважна більшість людей не знає, буде в них робота чи не буде. А тут 35 років, щоб 900 гривень пенсії отримувати. Це іздівательство над людьми. І тому я пропоную на 10 років знизити страховий стаж. І найголовніше, щоб пенсія виплачувала залежно від стажу роботи. За кожний рік роботи плюс 1% до пенсії. А в нас зараз хто працював, хто не працював, однаково отримують пенсію. А дуже часто ті, хто не працював, отримують пенсію більшу, ніж ті, хто не працював. І це є абсолютна несправедливість, коли люди навколо на заводі, на шкідливому виробництві, на фермі, у школі, в лікарні протрудилася, вік, ногами не ходять люди, руки попухли у них, і вони 900 гривень пенсії отримують, на яку не те, що неможливо прожити, взагалі не знаєш, як виживати на ці гроші. Натомість ми бачимо, в результаті пенсійної реформи залишились ті самі блатні пенсіонери, які по 20, по 30, по 40 тисяч пенсій в місяць отримують, які мають можливість, от як депутати, достроково виходити на пенсію. Хай попробує, хто наші, з наших глядачів достроково вийти на пенсію. Їх не пустять. Бо раніше була норма, там за станом здоров'я можна вийти на пенсію раніше. У зв'язку із скороченням можна вийти на пенсію раніше. А зараз ні. Хай хоч грім там гряне. А все одно жінки тільки в 60 років виходять на пенсію. А заробив ти собі ту пенсію чи не заробив, нікого не цікаве. А депутати, бачите, пчілки, які трудяги, нещасні, можуть достроково виходити на пенсію 55 років. Хоча ніхто з них не виходить, вони там у тій Верховній Раді тільки вперед ногами їх звідти винести можна. У нас залишається рівно минута. Скажіть, будь ласка, які плани ви ставите на найближче майбутнє, буквально тезово? І що ви побажаєте дніпропетровцям? На найближче майбутнє я працюю над розбудовою партії і закликаю всіх наших глядачів долучатися до радикальної партії, щоб ми з вами перемогли і навели порядок в Україні. А побажати я можу тільки одного – віри в себе і не віддавайте, не покладайтеся ні на кого. Вірте в себе, вірте в свої можливості. І знайте, що у вас є я, який завжди вас захистить, підтримає. І наша команда це буде робити завжди, і ми вас не зрадимо. На відміну від тих всіх інших. Дякую вам за підтримку і до нових зустрічей. Говорючи, також дякую вам. Час нашого ефіру завершується. Нагадую, гостем погляду був народний депутат України Олег Ляшко. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому каналі ще багато цікавого. Залишайтеся з 34-м.